Доброго ранку, друзі. Ще раз вам кажемо, знову повертаємося до вас. І вже знову ж таки не самі. Сьогодні в нас в гостях Валерій Найман, це заступник начальника управління патрульної поліції Закарпаття, та Андрій Даскалюк, начальник кадрового забезпечення управління патрульної поліції Закарпаття. Будемо сьогодні говорити про набір до патрульної поліції. Тож розмова буде цікавою. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас в нашій студії. Ну що ж, давайте розпочнемо із набору. Він триває, змінилися, можливо, якісь критерії відбору. Знаємо, що змінилося. Так, якщо можна з цього місця детальніше. Так, у нас є певні зміни в критерії набору. Зараз змінено саме вік працівників, які можуть потрапити до патрульної поліції. Це зараз люди, які мають вік від 20 до 40 років, можуть подавати документи, заявки на вступ до патрульної поліції. Також є дещо спрощене, один із критеріїв – це етап здачі нормативів з фізичної підготовки. Не суттєво, але є трошки десь спрощення на цьому етапі. Раніше які були вимоги? Зараз на 10 років, якщо я не помиляюся, збільшені. Раніше було від 20 до 35 років, а на даний час від 20 до 40 років люди, які мають вік, можуть попасти до нас на службу поліції. Розкажіть нам, можливо, про етапи відбору, тобто як це все відбувається і детальніше, якби поетапно. Від моменту подачі заявки. Момент подачі заявки відбувається через інтернет, тобто через свою електронну сторіночку. Подається заявка на patrulpolice.gov.ua, подається анкета електронна, заповняється, відповідно всі дані вносяться, вказується достовірні свої дані і електронна адреса, на яку зворотню буде модератор зв'язуватися з кандидатом майбутнім, який виявив бажання проходити службу у патрульній поліції. Його запрошують, перший етап – це подача своїх анкетних даних, подача своїх документів, копії документів. Йому приходить чітко вказане, де, яке місце, куди треба з'явитися, на яку годину, в який день і які саме документи подати. Особа подає документи, заповняє автобіографію, після чого чекає вже також само виклик на свою електронну пошту. Першого етапу – це тестування. Це тестування на загальні навики і на знання законодавства. Це блок, два блоки по 30 запитань. Далі наступний, після проходження успішно і набрання тої мінімальної кількості балів для подальшого проходження цього етапу, наступний етап – це проходження військово-лікарської комісії. Це близько 12 лікарів треба пройти, тобто перевіряється стан здоров'я кандидата, наскільки він по своєму стану здоров'я може проходити службу, може бути працівником поліції. Наступний етап – це здача фізичної підготовки. Це у нас для хлопців біг 100 метрів, кілометр та комплексна силова вправа. Згибання-розгибання в позиції лежачі рук та вправа на прес. 30 секунд згибання-розгибання рук, 30 секунд вправа на прес. Для дівчат без часу просто згибання-розгибання, тобто віджимання, по-нашому проще кажучи. Ось. Також Андрій Михайлович наголосив, що вже трошечки спрощена система фізичної підготовки, тобто нормативи трошки зменшили. Враховуючи те, що до цього були такі, як би вам сказати, більш вимогливіші нормативи, тобто це дійсно такі люди, що мають постійно себе фізично вдосконалювати. Складніше. Так. Зараз це все трошечки послабили нормативи. Наступний етап – це психологічне тестування і співбесіда з психіатром. Тобто там йде тестування, близько 500 запитань. Тобто вивчається психологічний клімат кандидата, наскільки він стресостійкий, наскільки він зможе по своєму психологічному здоров'ю бути поліцейським. Ну, ось такий ліричний відступ, 500 запитань, мені здається, це вже такий мінімальний тест без суті запитань. От по питанням, по етапам ми пройшлися трохи. Скажіть, будь ласка, бувають такі дійсно випадки, коли людина йде охоче, але все ж таки на якомусь етапі вона відсіюється. На якому етапі це зазвичай буває? Які випадки? Фізична підготовка або там ось ці самі тестування? Зазвичай це може бути різне. Це може бути за станом здоров'я
не може, можливо, вона, людина себе почуває здоровою, да, однак там є такі якісь патологічні там, захворювання, які не дозволяють служити патрульній поліції. Можливо, хтось десь фізично, от я як голова з комісії з фізичної підготовки, Андрій Михайлович, також комісії, була дівчина, да, 4 рази приходила, не вийшлося, але на 5-й раз вже прийшла дівчина, підготовлена і здала, і пройшла цей етап. Тобто різні моменти, різні етапи, і так конкретно сказати на якомусь одному етапі, що є дуже важко пройти, не можна сказати, бо кожен етап по-своєму, так би мовити, це випробування для кандидата. І хтось сильніший в якомусь іншому блоку, хтось в нормативних документах, хтось по фізичній підготовці, хтось психологічно більш стійкий і тому подібне. Тобто не можу сказати, на якому етапі саме більше всього відсіюється. Щодо достовірних даних, декілька хвилин ми там говорили, коли подаєш заявку, ось чи бували випадки, що людина неправдиву якусь інформацію саме свого життя подала, і чи були такі взагалі випадки? І чи тоді вона може пройти далі на перші етапи допускні? Особи подають анкетні дані, в яких заповнюються такі відомості, чи притяглися до кримінальної та адміністративної відповідальності. Зазвичай саме на цьому етапі деякі, можливо, не дуже розуміють, що в нас є можливість перевірити кожну особу, і ми дійсно перевіряємо. І так, в нас були випадки, що ми, до нас були бажаючі вступити, які мали такі десь грішки. Ну, але, скажімо, ніхто не без гріха, десь просто людині пояснювали, що треба це вказати, ці відомості. І в подальшому він проходить, бо не може бути прийнята на службу в поліції особа, яка має притягнутися до кримінальної відповідальності за вчинення тяжких або особливо тяжких злочинів. А якщо адміністративна відповідальність, так, звичайно, ми на це критично дивимося, і всі ми змінюємося, і, можливо, людина помінялася. Ну, це вивчається поліцейською комісією, вивчається думка громадськості по цьому питанню. Тобто ми таких людей, ну, скажімо, на особливому контролі тримаємо при перевірці їх на службу. Скажіть, будь ласка, от є етап навчання, я так зрозуміла, де він проходить? Тобто, де це, так, от все пройшли, тобто, чи це тут на місцевому рівні, чи, можливо, кудись відправляють, ну, або в столицю, або в якісь інші міста України? Знаємо також, що академія нещодавно, наскільки я знаю, була створена, внутрішніх справ. Так, це академія патрульної поліції, безпосередньо фахова, яка випускає виключно патрульних поліцейських. І великий плюс те, що там дійсно працюють ті люди, які мають досвід роботи в поліції безпосередньо на лінії. Тобто вони знають, як воно все документується, те чи інше правопорушення. І також великим плюсом є те, що повністю методика взята по канадській системі, по канадській поліції. І нові підходи, нові принципи, взагалі все нове. Тестування, починаючи з тестування, починаючи з тактичної підготовки вогневої, зовсім всі нові підходи і до людей, і оцінювання зовсім по-іншому. Ось. І великі акценти, як вже і на строєву роблять, так же само на тактичну і вогневу підготовку, тобто безпосередньо ті навики, які потрібно буде використовувати повсякденні на своїй службі. Зараз чи готуються наші закарпатські майбутні поліцейські в академії, коли випуск, коли присяга? Так, звісно, на наступному тижні чекаємо поповнення, так, поповнення, здається, 6 чоловік, так? 6 чоловік, які, надіємося, останній от уже іспит, тримаємо за них кулаки, здають і приймають присягу і стають з нами в строй. От ми говорили щойно про такі найважчі етапи, як потрапити. Ну, все ж таки, людина потрапила до вас, чи є в неї якісь переваги, можливо, от ви заохочуєте людей йти працювати саме до вас? З боку держави, можливо, якісь пільги, гарантії? З боку держави, ну, по-перше, це конкурентоспроможна заробітна плата. На даний час це не менше 8 000 гривень, вони вже отримують в перший день роботи. Далі поступове можливість зростання і, відповідно, збільшення заробітної плати. Ми сприяємо в тому, що люди, які себе позитивно проявили,
можуть як кар'єрно застати у нас безпосередньо в підрозділі, так і при їхньому бажанні сприяємо переведенню на посади в Національну поліцію, тобто на посади слідчих, оперативних працівників. Вже в нас є таких багато працівників, які працюють саме в підрозділі управління захисту економіки, також і в слідстві, практично, які починали з патрульної поліції. Це, чесно кажучи, для нас приємно, тому що це нове поповнення саме Національної поліції, які потім, ну, з часом хочемо, ну, внесуть зміни в саму в поліцію, як думкою, і десь, можливо, стане позитивом розвитку нашої держави. Щодо колективу, що можете сказати, що очікує майбутніх поліцейських, яка ж взагалі атмосфера на роботі? Ну, крім того, що інколи неприємні ситуації вони ж бувають в вашій роботі, що чекає серед колег? Як можете охарактеризувати їх? Ну, я знаю, що у нас є підтримка в колективі, однозначно, це дуже позитивно і дуже корисно, тому що поліцейські в своїй роботі, скажімо так, в більшості це не дуже приємні випадки, з чим вони стикаються. І тому підтримка дуже, дуже потрібна, і так десь вона всі розуміють, що якщо комусь попав в якусь ситуацію неприємну, то тут у нас є підтримка, є допомога однозначно. Якщо, наприклад, навіть сімейні якісь проблеми, у нас ми згуртовуємося біля людини, надаємо як можливість десь, можливо, матеріально десь допомагаємо, десь і спілкуванням стараємося допомогти, тому що, скажімо так, мені дуже приємно, що ми десь як велика сім'я. Тут біді не залишити у будь-якому разі. Також мене цікавить, повернемося знову до служби, про можливість здобуття вищої освіти під час того, як людина стала поліцейським. Чи є така можливість взагалі? Так, у нас на пільгових умовах є можливість отримати вищу освіту, саме юридичну освіту. Це навчальні заклади системи Міністерства внутрішніх справ. Наприклад, Національна академія внутрішніх справ має філію саме в Мукачеві, і працівники поліції на пільгових умовах можуть здобути вищу освіту по заочній формі навчання. На пільгових умовах, ще раз наголошую. Їм надається перевага при поступі, тому що це вже діючі працівники, які мають досвід, і вже їм як перевага, так і так вони набагато легше поступають, тому що ті екзамени їм проще здавати. Крім отримання вищої освіти, ще немало важливим, я б сказав, взагалі основним фактором є отримання водійського посвідчення. На момент подачі заявки, чи обов'язково воно вже має бути наявним, чи якось в процесі навчання особа має проходити? Ну, ми, звісно, робимо акцент на тому, що кандидати, особи, які виявили бажання служити в патрульній поліції, повинні мати посвідчення водія належної категорії, тобто категорії Б. Але є як виключення, якщо особа позитивно зарекомендувала себе, якщо особа успішно всі пройшла етапи і десь, так би мовити, ну, склавшися з тих чи інших обставин, немає на момент посвідчення, то ми можемо війти в ситуацію, вона може записатися на момент проходження, так же само, як направлення на навчання, може записатися так же само на водійські курси і вже здобувати водійське посвідчення водія. Але пріоритет все ж таки ми робимо і акцент на тих кандидатів, які вже мають на момент подачі заявки, на момент тестування, проходження тестування, вже посвідчення водія. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про брак кадрів у поліції? Брак кадрів говорити можна, так. Ну, звісно, він фактично тут всюди у нас тепер відчувається, так? В будь-якій сфері, ви самі прекрасно розумієте, мабуть, і в вашій сфері так же само це відчувається. Однак для того і є набори, які ми десь агітуємо, набираємо, відбираємо людей. Але брак кадрів в основному зв'язано з тим, що люди переводяться, йдуть на вищі посади. Люди, дехто і звільняється, є такі також випадки.
пошуках кращого десь свого майбутнього. Але в основному це зв'язано з тим, що переводяться і плинність кадрів. Патрульна поліція – це старт. Розумієте, це старт, це будь-який, хто бажає почати службу в поліції, він починає з патрульної поліції. Далі йде на вищі посади, і тому, відповідно, якщо він переводиться на вищу посаду, то його посада, яку він займав до того, стає вакантною. Тому наш набір триває безперервно, і навіть якщо будемо комплектовані на 110%, набір також само буде тривати. Патрульних мало не буває. Що можете сказати сама, чи дійсно так, що патрульна поліція – це можливість зростати для людини? Так, це я можу сказати навіть на своєму прикладі, тому що я так же само був патрульним, і з тих 250, які з першого набору, які приймали присягу на площі Народній 29.11.2015 року, пройшовши успішно всі етапи відбору, навчання, я був інспектором так же само простим, ну, потім запропонували іншу посаду вищу, потім зарекомендував себе також позитиво іншу. І от я можу на своєму досвіді певно сказати, що кар'єрне зростання тут є. Тому що я це відчув, я з самого початку почав і, як би мовити, дослужився до заступника начальника управління. Що вас спонукало йти у патрульну? Ну от, якщо ми вже говоримо, то ми ж якби говоримо про те, що люди, у нас все добре, йдіть до нас працювати, а що спонукало вас? Тобто, можливо, зміни, бажання змін і так далі. Можливо, от саме хотілося дійсно тих змін і хотілося чогось в житті дійсно своєю роботою щось змінити на краще. Комусь, як то кажуть, іменно безпосередньо своєю роботою щось змінювати в нашій державі, показувати, що зміни можуть бути на краще в нашій державі. А вас, пан Андрій? Я безпосередньо брав участь при підготовці патрульних, коли проходило навчання перший набор цих 250 чоловік. І брав участь в організації навчання. І коли саме спілкувався з цими з людьми, які прийшли, я дійсно повірив, що ці люди можуть навести, що вони прагнуть, по-перше, змін, і вони можуть ці зміни внести в нашу державу. Це були люди, я вам скажу, що мали хороший, високий рівень освіти, високий рівень мотивації до роботи, високий рівень прагнення до змін на краще. І мене десь це також, скажімо так, відчув це і захотілося далі продовжувати службу безпосередньо патрульної поліції. Зрозуміло. Тож, наостанок, я думаю, варто побажати тільки успіхів в вашій роботі, тільки хороших професійних кадрів. І нехай все буде добре. Сподіваємося неодноразово, що побачимось в нашій програмі. Ну, а нашим глядачам, я нагадаю, сьогодні в гостях у нас був Валерій Найман, це заступник начальника управління патрульної поліції Закарпаття, та Андрій Даскалюк, начальник кадрового забезпечення цього ж управління. Ми ж не прощаємося із вами, побачимось вже буквально за декілька хвилин.